Відсторонення Владислава Трошенка від посади – це атака на місцеве самоврядування, переконані депутати Чернігівської міської ради. 8 грудня вони зібралися на позачергову сесію, єдине питання порядку денного якої – звернення до президента Зеленського як гаранта дотримання Конституції України. Сьогодні, поки вся країна воює за свободу, за демократію, чиновники з Києва роблять все, щоб цю свободу і демократію знищити та займають руйніною політичною війною. Чи наближує ця руйнівна політична війна нашу перемогу? Чи робить вона нашу державу сильнішою? Риторичне запитання. Я переконаний, що ні. Сьогодні в силах президента зупинити знищення місцевого самоврядування та зберегти обличчя влади в очах міжнародних партнерів, а головне – в обличчях людей. Підставою для звернення депутатів стало рішення Яворівського районного суду Львівської області про відсторонення очільника Чернігова Владислава Трошенка від посади міського голови на рік. Таке рішення суд виніс 7 грудня, в день місцевого самоврядування. Як і ви, я шокований вчорашнім рішенням Яворівського суду Львівського району Львівської області, яким в першій інстанції було ухвалено рішення про відсторонення міського голови Чернігова від керування містом. Олександр Ломако також зазначив, що рішення Яворівського суду перекреслило волю 80% чернігівців, які проголосували у 2020 році за Владислава Трошенка. І він вдруге був обраний на посаду міського голови. Це демонстрація ставлення і до місцевого самоврядування, і до демократії нашої країни з боку центральної влади. З юридичної точки зору це рішення абсурдне. З політичної точки зору очевидно, що його ухвалили під тиском згори. А з людської точки зору це плювок в обличчя чернігівців. Повномасштабна війна показала, на що спроможне місцеве самоврядування. Очільники міст були зі своїми громадами в найтяжчі хвилини, про що у своїй промові до Дня місцевого самоврядування говорив і президент. І очільник Чернігова керував оточеним містом під обстрілами, забезпечуючи його обороноздатність і життєдіяльність. Чернігів отримав звання «Місто-герой», а мера Атрошенка президент нагородив орденом Богдана Хмельницького. Після вигнання окупантів місто одразу ж почало відновлювати інфраструктуру, житло містян та укріплювати свою обороноздатність. Той час, коли українці воюють не лише за державність, а й за цінності, основними з яких є свобода і демократія, а місцеве самоврядування є основою демократії. Центральна влада веде такі політичні ігрища. Владислава Трошенко у своєму публічному відеозверненні до Володимира Зеленського заявив, що рішення Яворівського суду є тиском на нього, що він буде оскаржувати рішення суду в апеляційних інстанціях. Справедливий та неупереджений розгляд цієї справи – теперша справа честі для української демократії, для всієї української держави та сприйняття нашої країни міжнародними партнерами, чия підтримка так важлива сьогодні для нашої перемоги. Обурені ситуацією і депутати. Вони одноголосно проголосували за прийняття звернення до президента. Але в даному випадку мені хочеться задати питання судді Яворівського суду. Пане суддя, можливо, ви аналізували роботу міського голови? Можливо, ви були в місті під час обстрілів? Можливо, ви знаєте, як працюють комунальні служби зараз? Можливо, все це ви врахували під час прийняття рішення щодо автомобіля? І яке це взагалі має значення до того, як зараз живе місто? І це виклик не міському голові, це виклик місту Чернігову і всім нам. Я також, як і всі мої колеги, отримав дуже багато звісток і не тільки з Чернігівщини, а я маю колег і по туристичній сфері, і по культурній сфері. Вся культурна еліта України до мене звертається і питає, а що це таке? І ви знаєте, я в двох словах не можу пояснити, а як це можна пояснити? Наше місто вистояло завдяки повній згуртованості всіх абсолютно людей різних політичних вподобань, професій, соціального статусу. І коли сьогодні ми вступаємо в цю внутрішню війну, не отримавши і взагалі не здобувши перемогу над зовнішнім ворогом, для мене стає, чесно кажучи, таким шокованим взагалі використання таких слів, як демократія, місцеве самоврядування. Чи мають вони місце взагалі в лексиконі українців і чернігівців,
після такого рішення Яворівського суду? Зараз питання перемоги і питання максимальної нашої згуртованості найважливіше для всього українського народу. Ми і так уже перемогли, але ця перемога не буде такою швидкою. Я погоджуюся з пані Регіною Гусак, якщо ми своїми внутрішнім розбратом будемо відтягувати наші ресурси, нашу внутрішню єдність на інші питання, які другорядні. Як це може бути така ситуація, що можуть нашого народом обраного міського голову відсторонити від своїх обов'язків? Ну, це якийсь прецедент. Ми за нього, ми боремось, будемо боротися. І я думаю, всі висловляться в підтримку нашого мера. На підтримку Чернігівського міського голови Владислава Трошенка 8 грудня виступила і Асоціація міст України, яка засудила рішення Яворівського суду і підкреслила політичний характер цього рішення.